16 тисяч євро за переправлення через держкордон. За даними слідства, майстер лісу одного з лісогосподарських підприємств у Чернівецькій області долучився до схеми одержання прибутку від незаконного переправлення за кордон чоловіків. Вартість таких послуг становила 8 тисяч євро з особи. Відомо, що охочих незаконно перетнути кордон підшуковували інші учасники схеми, які скерували так званих клієнтів до майстра лісу. Він зустрічав та заселяв чоловіків у готель своїх родичів, де надавав необхідні консультації та отримував кошти за надані послуги. Надалі доправляв чоловіків до кордону в обхід блокпостів. З урахуванням здобутих доказів йому повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.